Давайте про Крим поговоримо, тому що так званий глава анексованого Криму Аксьонов розповів, що зараз там активно, значить, будують оборонні лінії на півострові і каже: «Береженого Бог бережет». Тому вони зараз, значить, готуються до гіршого, як то кажуть. Як ви думаєте, до чого там варто зараз готуватися кримчанам і наскільки вірогідним є сценарій того, що найближчим часом там буде відбуватися щось більше, ніж бавовна? Ну, бавовна теж неприємна. Ну, в даному випадку, перш за все, готуватися Аксьонову і всім приснам треба до іншого життя і в іншому місці. От до чого треба готуватися таким людям, як Аксьонов, і всім представникам окупаційної адміністрації. Краще хай шукають запасні аеродроми на майбутнє. Відповідно, в Криму ж різні люди є. Різні люди. Тому ті, хто приїхав в Крим після 2014 року, або хто активно співпрацював, або брав безпосередню участь в окупаційних адміністраціях, ну теж треба шукати інші місця для подальшого життя. Ну, а простим кримчанам, я думаю, треба, ну, про всяк випадок готуватися, знаєте, як ми готувалися перед 24 лютого. Ну, не всі вірили в війну, але про всяк випадок, я думаю, багато хто готував тривожні чемоданчики. От за нашим досвідом. Війна є війна, тому хай подумають, де там ближче є бомбосховище, де сховатися, якщо, не дай Бог, там щось станеться. І так далі. Да. Краще, можливо, переїхати кудись на певний час. От до такого треба готуватися. Я думаю, що великий ризик активних бойових дій в Криму, навіть бавовни, може стати набагато більше. Ми ж не знаємо, коли і як будуть розвиватися події навколо Криму, але те, що росіяни, як Аксьонов особисто, готуються, вони ж це роблять не випадково, вони реально бояться. Вони реально бояться наступу на Крим. І це пов'язано з двома причинами. Ну, по-перше, тому що Україна буде повертати всі окуповані території. Коли це відбудеться, ми не знаємо. В цьому році або там через певний період. Все залежить від ресурсів і можливостей для цього. Але мета України – повернути всі окуповані території. Другий важливий момент – Крим має стратегічне значення. Як для Росії, так і для нас. І тому, от зверніть увагу, деякі західні експерти, і навіть російські теж, вони говорять про те, що в стратегічному вимірі Крим навіть має набагато більше значення, ніж Донбас. Військовому, зокрема, сенсі. Тому ризики для Криму в цьому сенсі теж набагато більше. Там дуже багато військових об'єктів, тому і бавовни має бути більше. Так що, да, треба все це враховувати. Ну, а кожен хай готується до свого, до того, на що він заслуговує. Гарним сигналом стане, коли з'явиться повідомлення, що Аксьонов зібрав свою валізку і тікає в Росію. Тут вже точно дивіться, буде... Тут, ну, він же, я думаю, що він не хотів би, але не може. До речі, є інформація, що Путін зараз, ну, за допомогою ФСБ перевіряє, чи не продає хтось з людей з його оточення нерухомість і активи в Криму. Ну, тобто, це така перевірка на вшивість. Ага, да. Ти боїшся втрати Криму чи ні? Тому що перше ознаки того, що хтось вже тікає в плані власності з Криму. Перші ознаки цього вже з'явилися. Да, і Путіну про це доложили, доповіли. Ну і відповідно, от такі перевірки вже почалися. Тому і радий би Аксьонов втекти, але гріхи не пускають, ну і Путіна боїться. Так що, я думаю, тут складніше для нього буде. Він, як і багато хто в російській верхівці, вони заручники. Вони заручники Путіна та й своїх власних вчинків. Назад вже шляху немає, тому хай готуються до вироку долі. Хотілося б ще з вами обговорити те, що відбувається зараз між Іраном та Ізраїлем, тому що
чимало заяв, зокрема, і Ллойд Остін про це говорив в рамках свого останнього візиту до Іраку. Але тут тривожна заява від прем'єр-міністра Ізраїлю Беньямін Нетаньяху каже, що, цитую, жорсткі санкції та реальна військова противага – це єдиний спосіб перешкодити Ірану виробляти ядерну зброю. І якщо Іран зможе отримати атомну зброю, розпочнеться велика ядерна війна. Ну, такий ризик, на жаль, існує, хоча б теоретично, як і в випадку з Росією. І да, зараз така стурбованість, вона дійсно проявляється і йде активна дипломатична робота, щоб не допустити такої війни. Але тут треба розуміти ще і деякі, іноді навіть внутрішньополітичні обставини, і зовнішньополітичні також. Зокрема, якщо Нетаньяху от каже про це, то йому треба чесно сказати, що одна з причин, можливих причин швидкої появи ядерної зброї у Ірану може бути допомога Росії. І тому треба переглядати Ізраїлю свої стосунки з путінським режимом. Навіть не Ізраїлю як державі, а ізраїльській владі, ізраїльському уряду. Так що, да, якщо ви не хочете, щоб у Ірану з'явилася ядерна зброя, тисніть на Путіна в різний спосіб, попереджайте і так далі. Да. Так що в даному випадку йдеться не просто про Іран, а і про Росію. Це перше. По-друге, чому Нетаньяго про це каже? А тому що у Нетаньяго зараз великі внутрішньополітичні проблеми. Ми всі звертаємо увагу зараз на Майдан в Тбілісі, на події в Тбілісі і на внутрішньополітичну кризу в Грузії. Але в інших формах, але масові протести і з інших причин, але масові протести зараз відбуваються і в Ізраїлі. Тому що уряд Нетаньяго перебирає на себе повноваження судової влади і фактично хоче поставити в залежність від уряду судову владу. А це в умовах, коли проти самого Нетаньяго і його родини є звинувачення в корупції і в зловживанні. От така ситуація. Тому тут є ще і внутрішньополітичні мотиви. Таким чином Нетаньяго хоче, ну, певною мірою відволікти увагу ізраїльтян від внутрішніх проблем на зовнішні. Але ризики є. Ну, з Іраном зараз це ризик, потенційний ризик. Я б сказав так. От на сьогодні головний ризик, пов'язаний з Росією для міжнародної безпеки, це ризик номер один. Стратегічно, з точки зору глобальної ситуації, це відносини між Китаєм і США, зокрема і навколо Тайваню, і не тільки. І ризик номер три – це от ризик появи ядерної зброї у Ірану. Та, ну, є ще ризики Північної Кореї, да, але він вже існує, скажімо так, не одно десятиліття, періодично загострюється. На даний момент він так трошки нижче опустився. А от три головних ризика, да, які треба дійсно брати до уваги. Тому активна дипломатична робота йде з цього приводу. Але, на превеликий жаль, ну, зараз, схоже, вже питання лише в часі. Коли саме Іран може створити ядерну зброю, а далі чи наважиться на її використання. Насправді, ну, от щоб теж ми зрозуміли, ударити ядерною зброєю по Ізраїлю – це ризик не тільки для Ізраїлю, а для всіх суміжних країн. Зокрема, для Сирії, для Йорданії, да, для Єгипту, в залежності від того, для Палестини, до речі. Да, тому тут Іран може зробити злочин для дуже багатьох народів на Близькому Сході, якщо він піде на такий крок. Потім будь-яка спроба використати ну, таку зброю проти Ізраїлю, вона неминуче викличе удар з боку Ізраїлю. Неминуче. Такий же удар. В такій же формі. Більше того, Ізраїль демонструє можливість наносити превентивні удари. Отут же не обов'язково це будуть ядерні удари, але превентивні удари по ядерній промисловості Ірану, по стратегічних об'єктах Ірану, вони можуть бути. Такий варіант теж можливий. Да, тому ризик, я б сказав, не стільки ядерної війни, скільки такої серйозної, дуже небезпечної дестабілізації на Близькому Сході.